Конфлікт вичерпано. Резонансну справу щодо порноскандалу в онкодиспансері закрили. Йдеться про події кінця минулого року, коли в орендованому кабінеті УЗД знайшли камери спостереження, відео з яких потрапляло на сайти для дорослих. Спочатку була спроба очорнити лікаря кабінету, який нібито і встановив апаратуру, але пізніше з'ясувалося, що про приховане знімання в корисливих цілях він не знав, а плодами його роботи могли скористатися нечисті на руку ділки. Хто саме влаштував незаконний бізнес, за півроку стражі закону так і не з'ясували, через відсутність підозрюваних розслідування припинили. Відповідну ухвалу прийняв Київський районний суд Одеси. Крім того, правоохоронці не змогли з'ясувати склад злочину. Водночас слідство визначило тих, хто міг набути доступ до відеозаписів. Навіть називалися цифри – п'ятеро або шестеро людей. Проте справу до кінця так і не довели. А скажіть, скільки у вас таких суб'єктів діяльності? 35.